Вітаю, мене звати Юлія, і ви дивитесь Ukrainian View. Нарешті Каска Entertainment оголосила новий благодійний тур. Лідер гурту Mad Hatz Вадим Красноокий виступить у 17 містах Канади, аби зібрати донати на Збройні Сили України. Отже, якщо ви шукали можливість зробити дві класні справи одночасно, задонатити на ЗСУ та підняти настрій один одному, зараз саме час. Давайте поговоримо з Вадимом, поки у нас є така унікальна можливість, та дізнаємось більше деталей про майбутній тур «Надія є». Та поки сонце сяє, поки вода тече, надія є. Вітаю вас, Вадиме. До вашого благодійного туру залишається вже 2 тижні. Розкажіть ваші емоції, ваші враження, як проходить підготовка? Підготовка в основному організаційна забирає дуже багато роботи, тому що 17 концертів в 17 різних містах Канади. Це стосується і інформації про концерти, і тобто реклами, щоб люди дізналися про це, організації, як продаються квитки. Те, як ми готуємося, що ми з собою привеземо на концерт. Ну і, звісно, я готуюся в музичному плані. Для мене, як для артиста, це, мабуть, найважливіший момент. Так що я репетирую цю музичну програму. Хоча я її, в принципі, знаю, тому що у мене в такому форматі вже відбувалися концерти. От тут я зараз в європейських країнах трошки виступав. Але, звісно, для Канади будуть певні відмінності, і я над цим всім думаю, і тримаю себе в вокальній і гітарній формі. Клас, ви намагаєтеся якось адаптувати ваші хіти до українсько-канадської діаспори більше? Це, скоріше, стосується підбору пісень. Підбору пісень. І, чесно кажучи, практика також показує, що щось доведеться вирішувати прямо на ходу, тому що, якщо Торонто, і Отаву, і Монреаль українців, я знаю, я там був з концертами вже багато разів, то, наприклад, Вінніпег, там ще не доводилося виступати. Хоча були концерти Mad Hatz в Манітобі на фестивалі в Дафіні. Взагалі, більше загадкою для мене є, яка саме публіка прийде в західних містах Канади. Тому що там я ще не бував з концертами, чи це будуть люди більше англомовні, але українського походження, чи буде багато теперішніх українців, які недавно з'явилися в зв'язку з війною. Але я готовий до будь-якої комунікації, тому що, щонайменше, я знаю точно, що у мене в репертуарі є багато впізнаваних пісень, які і будуть нас поєднувати в першу чергу. Крім того, мені є що сказати на цих концертах. Мені є що дати людям в плані того, що в мене всередині знаходиться. І якщо навіть хтось не буде розуміти українську, я знайду, як це сказати англійською, або буду чисто виходити за допомогою музики. Ну і також важливий момент, звісно, є благодійна складова. Я би сказав, навіть найважливіше на цих концертах. І ці моменти ми всі також продумуємо організаційні. Ви вже були в Канаді певний період часу і жили, і подорожували. Чи є якесь місто в Канаді, де ви найбільше чекаєте концерту? А ви знаєте, скрізь чекаю однаково, тому що, хоча з різних причин, якщо в Торонто я давно не був і скучив за тою публікою, яку знаю, і яка знає добре мене, то в Ванкувері я не був зовсім. І мені цікаво і побачити місто, і зустріти тих людей. Це все такі хвилюючі моменти. Тобто я багато що знаю дійсно про Канаду, але ще там багато було міст і місць, в яких мені не доводилося бувати. І людей, яких ще не доводилося зустрічати, я маю на увазі людей українського походження, бо нас ця тема зараз в першу чергу об'єднує, звісно ж. Хвилювання до всіх концертів приблизно однакове. Можливо, є щось знакового в виступі на Niagara Falls. Тому що саме це місце для мене є місцем сили. Я коли вперше був в Канаді і потрапив на цей фантастичний водоспад, це було щось неймовірне, і потім я довго це згадував, і
Це був один із моментів, що я знав, що я мушу туди повернутися. Так, я вже багато разів прогулювався довкола Niagara Falls, але ще жодного разу там не давав концерти. Тому це також для мене особисто буде такий знаковий момент. Я думаю, публіка також цього разу буде інша, ніж ваші попередні рази в Канаді, тому що приїхало дуже багато новоприбулих українців, і вони змішуються зі старою діаспорою. Мені дуже цікаво побачити цей колорит, знаєте, іншу аудиторію. Ну, ви знаєте, якраз щодо новоприбулих, я думаю, це найпростіше, тому що ми ж з ними десь з багатьма перетиналися в Україні. Група Матхедс в Україні дала, ну, я не знаю, скільки, може, тисячу концертів за всю історію свого існування. Тому багато людей були або на концертах, або точно чули пісні. І тут, ну, це взагалі публіка, яка, я знаю, навіть не на голих словах кажу, бо, наприклад, в минулому році у мене був виступ на фестивалі в Сполучених Штатах в Чикаго, і там було так само багато новоприбулих, а перед тим доводилося виступати для тої публіки, яка там раніше була, і була різниця, і різниця була в тому, що, ну, просто всі рідні, всі знайомі, всі співають пісні. Це ви наче даєте концерт в Україні просто... На іншому континенті, мені здається. Навіть більше того, що, тому що на іншому континенті це все ще дуже сильно підсилюється емоції. Хоча, ну, добре, що зараз багато українських артистів їздять по світу, і в тому числі і по Канаді з концертами, але все-таки це не одне і те саме, що бути в Україні. Для людей навіть це один із важливих моментів, навіть без мого виступу, просто коли українці зберуться разом, це дуже важливо, тому що це є обмін енергією, це є підтримка зараз один одного моральна, і це завжди добре, а в теперішні часи це дуже важливо. А насправді, ви кажете, навіть якщо українці просто так зберуться, але не завжди є така можливість, знаєте, немає приводу зібратися. Власне, оце і тому, ну, так, із мого досвіду, я сподіваюся, що так буде на цих концертах, що це буде навіть більше, ніж просто музичний концерт, це буде зустріч близьких людей, яких багато що зараз об'єднує, особливо перед обличчям тої великої біди, яка у нас відбувається, і підтримуючи одне одного і роблячи щось на підтримку українських збройних сил, ми будемо уже цим себе, ну, будемо піднімати собі настрій і будемо собі давати натхнення і сили жити далі. Гурт Madheads провів тисячі концертів в Україні, але це було в складі гурту. Зараз ви їдете сольно. Як вам в такому виступати форматі? Ну, ви знаєте, я люблю виступати з гуртом, я люблю спілкуватися з музикантами. Мені на сцені набагато легше, коли я там не сам знаходжуся. Але в даному випадку, на жаль, ну, можливості є такі, які вони є. І це вибір продиктований в тому числі, ну, теперішньою необхідністю того, що концерти благодійні. І що чим більше ми економимо коштів на організації, а концертів, тим більше коштів акумулюється і відправляється на потреби наших збройних сил. От і саме тому таке рішення. Ну, це була пропозиція від організатора туру, щоб ми брали якомога менше людей. Ми намагаємося на всіх витратах економити. Тут навіть не говорячи про те, що, ну, взяти дорослих професійних музикантів, які насправді є в Торонто, це не аж так складно організувати, але на місяць їх забрати, то треба їм, ну, зрозуміло, платити гонорари. Але навіть без гонорарів, просто 6 чоловік подорожі, поселення, харчування, значно більше апаратури потрібно для визвучення таких концертів, ніж те, з чим я буду працювати. От в багатьох містах зали не дозволяють проводити концерти гучної рок-н-рольної групи, такої, якої є Madheads. От тому тут ми використовуємо ті можливості, які є, для того, щоб бути максимально ефективними в нашій благодійній складовій. А разом з тим я маю досвід, бо мені доводилося останнім часом багато виступати в такому форматі. Я знаю, як це робити, і, чесно кажучи, ну, я не бачив розчарованих людей від того, що я був сам, а не з бендом. Тому це більше для мене кайф грати з живими музикантами. Я знаю, що поціновувачі музики справжні, вони теж би хотіли чути бенд. А для всіх інших більше важливо почути улюблені пісні і побачити одне одного, побачити мене і разом це все діло поспівати. Це дуже класно, що, не дивлячись на те, що ви один на сцені, ви
перекриваєте, знаєте, і стає непомітним, що ви один, і чогось не вистачає, що не вистачає там. Фактично, я сподіваюся, що це так, принаймні у мене було таке враження від публіки, тому що я, коли починав це, от зараз доводилося багато таких концертів робити, то я пробував різні формати, починаючи з того, що я просто брав акустичну гітару і робив такі акустичні вечори. Але це, ну, я можу це робити, в цьому є свій кайф, але це все рівно... Я якось так звик, по-перше, я не люблю сидіти на сцені, ніколи це не робив. Поки я можу рухатися, я рухаю, я підтанцьовую і фактично роблю те, що і завжди на всіх рок-концертах. І в результаті, ну і людям так теж веселіше чути ті веселі, позитивні пісні Metalheads, а не тільки щось сумне і тужливе. От і фактично десь я використовую гітару, десь це в тому числі чисто акустичне виконання. Бо ми не тільки співаємо пісні Metalheads, якісь інші відомі українські пісні, які просто співає весь зал, їм не треба ніяких інструментів. От, а з іншого боку є записана музика, під яку я наживо співаю, і наживо граю гітару, і разом з тим, ну, фактично роблю все те саме, що на шоу з бендом. І, ну, от, віддача від людей, по моєму враженню, вона така сама. Зараз у вас багато благодійних концертів і в Європі. Ви також зараз в Європі сольно виступаєте чи в складі гурту? В Європі сольно. Сольно також. Ну, тут немає музикантів. Хтось є, когось немає. Можна було би знайти місцевих якихось музикантів, в тому числі не українців, але це трошки, ну, немає сенсу, тому що, ну, от мета цих концертів, вона в першу чергу благодійна. Mm-hmm. Так само, як і по Канаді, я маю надію на те, що через, може, 2-3 роки, а може і раніше, ми переможемо і будуть зовсім інші умови. І ми зможемо по тих самих містах проїхатися уже з повноцінно комерційними концертами і з повним бендом. І вже будемо святкувати перемогу України. І настрій буде ще кращий. Цей тур, в тому числі, це таке знайомство з тими містами, де я ще не був, для того, щоб в майбутньому можна було робити більше концертів. Ви робили якісь підрахунки, скільки вам вдалося за час повномасштабного вторгнення зібрати донатів на ваших благодійних концертах? Ви знаєте, я не робив якийсь такий сумарний підрахунок, тому що це були дуже різні концерти. Інколи це, от ми, я перший рік повномасштабного вторгнення взагалі провів в Україні. І тому, коли ми там виступали для військових, то ми там це взагалі не йшлося про гроші. От і коли ми збирали, то, ну, інколи це були якісь маленькі клубики, а тому що, ну, навіть не можна було більші там концерти робити, бо ППО так не працювало, навіть як тепер працює в Києві, коли проводять концерти навіть в палаці спорту. Там ми могли виступати тільки в маленьких клубиках, часто це якісь підвальні приміщення, і там, якщо ми збирали, ну, там еквівалент там 300 канадським доларам, таке бувало, це все рівно щось робилося. Але інколи навіть на таких концертах ми ще проводили аукціони, наприклад, розігрували вінілові диски Metalheads. І от ці диски інколи купували, давали за один диск більше грошей, хтось був в залі такий, ніж ми збирали з квитків. От, так що ніколи не знаєш, як воно спрацює, і, ну, тут моя думка, що треба робити. З іншого боку, були концерти, де, ну, наприклад, я не пам'ятаю точну суму, але там йшлося про сотні тисяч гривень. От в Києві був такий великий концерт, там було кілька артистів, тому я не можу зарахувати всю цю суму тільки на рахунок там свічі групи Metalheads. Там були Жадани Собаки, там були Кому Вниз, Юркеш. Так що, ну, декілька класних гуртів, але там це був великий зал, і тому там дійсно зібрали набагато більше. І там або інший, от я згадував американський фестиваль український в минулому році в Чикаго, в Палентайн, містечко під Чикаго. От, то знову ж таки, я можу подивитися ці цифри, але там йдеться про сотні тисяч вже доларів. Скільки вони зібрали, ні, мабуть, навіть якісь мільйони. Мені треба перевірити. Ну, там просто сума, коли мені назвали глобальну, то це було, ну, дуже приємно, що я приймав в цьому участь і навіть був хедлайнером фестивалю. Але, звісно ж, я не можу записати це на свій особистий рахунок, тому що дуже багато людей організовували, там інші артисти виступали, і дуже багато, ну, всі разом зробили, і люди, які прийшли, і ті гроші давали. Так що тут головне, щоб воно відбувається, що воно працює. І в тому числі кожна така подія,
вона і надихає людей, які на ній, і вона надихає інших людей донатити і приходити на інші подібні події. Тобто різні формати, різні концерти, але головне, що ви продовжуєте боротьбу на культурному фронті, бо з цього зараз ніяк. Як ви думаєте, чи не падає актуальність благодійних концертів взагалі? Мені здається, люди в Україні вже, ну, максимально віддали всі свої заощадження. І мені здається, єдине, звідки можуть йти донати, це якраз таки з українців, які живуть за кордоном. Ну от з мого досвіду, і навіть і ми не можемо говорити про перші дні повномасштабного вторгнення, бо там було геть не до концертів. Та, але там через кілька місяців, вже коли ці концерти почалися, то теж по-різному виходило з донатами. Колись зовсім мало, колись трошки більше. Там колись якісь проекти більш успішні були, і зараз бувають успішні. У людей в Україні дійсно менше коштів, це правда, але там більше українців, і вони їм безпосередньо особисто їм на голови падають бомби. Тому це дуже сильно мобілізує. Це не знаходячись там, це тяжко зрозуміти. І ну часто віддають дійсно останні копійки. Ну і це в тому числі захоплює, тому що знову ж таки, це не всі. Хтось так робить, хтось ні. Давайте теж подивимось правді в очі. Але є багато тих українців, які ну от хто чим може долучається до цього спротиву, і саме тому Україна продовжує стояти. І зараз так є, і ну я вірю, що так буде далі. Не просто зараз насправді в такому часі артистам також не просто. Як ви взагалі і де ви шукаєте зараз енергію на творчість і на продовження того, чим ви займаєтесь? Ви знаєте, з творчістю не дуже все просто, якщо чесно. Не так багато пісень пишеться, як в довоєнний час. А ті, що пишуться, часто там багато болю, багато ненависті. І це щось таке, що я для себе приймаю в результаті рішення цим не ділитися з людьми. Тим більше, що ну, музика Mad Heads, вона така дуже позитивна і оптимістична, і це в тому числі потрібно в тяжкі часи, навіть більше, ніж в часи хороші. От. Тому ті нові пісні, які ми видали з Mad Heads, а їх декілька за цей час було, то вони всі саме такі, вони позитивні, вони в такому саунді, як було ну, в найкращі часи Mad Heads, я би так сказав. І вони про те, про що можна співати позитивне от в цих тяжких обставинах. Вони про прекрасні риси українців, про нашу боротьбу і про подальше натхнення для неї, і про те, звідки брати сили всередині нас. І от найновіша видана пісня «Світло всередині нас» вона називається. І відео ми зробили, це такий документальний фільм, присвячений діяльності волонтерів, у яких так само немає сил. І не було їх з перших днів, якщо чесно. І зараз уже дуже виснажуються люди, але тим не менше вони роблять і роблять це. І це дивовижно, і це от один із тих моментів, про які хочеться співати, і щоб підтримувати їх, і щоб надихати інших, і щоб всім нам трошки стало світліше. Друга пісня називається, та, що трошки раніше ми зробили, називається «Ми українці, ми можемо все». Ну, в принципі, тематика та сама. От, крім того, нещодавно ми видали пісню, тут, от, оскільки я в європейських країнах зараз виступаю, то в Словаччині я завершував зі словацьким гуртом популярним, і вони всі підтримують Україну. І коли я їм запропонував зробити спільну пісню про це, то вони погодилися, і ця пісня вийшла, і вона видана, і увійшла ще зараз до них до нового альбому. Тобто це такий спільна робота групи Medial Banana словацької і групи Mad Heads. Пісня, звісно ж, про війну в Україні, і це от теж, до речі, вона англійською і українською мовою, так щоб було всім максимально зрозуміло, що ми хочемо сказати. Пісні будуть в програмі концерту вашого в Канаді? Нові пісні обов'язково будуть. Ну, от хіба ця, яка зі словацьким гуртом не буде, тому що не буде словацького гурту зі мною. От, а всі решта нові пісні будуть, в тому числі буде щось те, що не видавалося. Так що цей концерт також буде цікавий всім, хто бував на концертах Mad Heads, тому що це там буде багато впізнаваних пісень, але буде щось таке, що ви ніколи і не чули. Клас. Ну і на завершення хочу запитати вас,
якісь побажання українцям, які нас зараз дивляться, неважливо, чи то українці з Канаді, в Європі, в Україні, що вам хочеться їм сказати? Що хочеться сказати? Хочеться сказати всім, що я вас всіх дуже люблю, що ми обов'язково переможемо, що треба триматися і треба продовжувати боротьбу, кожен на своєму місці. Ну от у кого як виходить, так і добре. Чим нас більше долучається до боротьби, тим більше, ну точніше, тут навіть не про шанси. Я абсолютно вірю в перемогу України, і я хочу сказати, що нам треба стояти. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Дуже вам дякую, Вадиме, за інтерв'ю, за те, що поділилися, розказало. Ми з нетерпінням чекаємо вас і в Канаді, особливо у Вінніпезі 26 травня. Тому бажаю вам плідної підготовки і легкої дороги. Дякую, побачимося. Дякую, скоро побачимося. Побачимося.